Вітаю з вами, програма «Тема дня». 12 серпня на Закарпатті в Мукачівському історичному музеї презентували фільм «Невидимий батальйон» про жінок на війні. Мої колеги побували на місці події. Давайте переглянемо сюжет. Дар'я Зубенко – одна із шести жінок, історії яких розказані в невидимому батальйоні. У зоні ведення бойових дій колишня викладачка соціології стала парамедиком. Посттравматичний синдром. Він є просто з цілого народу. Ну, я туди потрапила спочатку на позицію недалеко від села Піски, і ми були на другому етапі евакуації. По суті, ми транспортували поранених до госпіталя. Я виконувала функцію як допоміжну, був основний медик, і були ми, парамедики, такі зелені, нові, без освіти, які щойно приїхали, тільки чомусь навчалися. А вже потім, коли я потрапила на 8-й батальйон, я була як боєць-парамедик у складі групи, яка виїжджала, в тому числі в Широкіно, і на той момент там ще було трошки гаряче, тому я відчула на собі, що таке війна, що таке обстріли, і що це страшно, і що, в принципі... Жінки на війні обов'язково повинні бути, тому що є жінки, які для цього створені. Я хочу, я можу, я доведу, що я можу. Жінка має право захищати свою країну. Зйомки фільму тривали близько півроку. Кожна з трьох режисерок висвітлювала історії двох жінок-військовослужбовиць. Стрічку показали в Канаді та Сполучених Штатах Америки. Закарпатська область, за словами режисерки фільму Ірини Цілик, перша з українських областей, де презентують невидимий батальйон. Дуже дітей хочемо з чоловіком, воно все тягнеться і тягнеться. Розумієш? Після Закарпаття його повезуть в Одесу, де покажуть на День Незалежності. Про фільм та, власне, про жінок, які брали участь у бойових діях, говоримо з нашою гостею, режисеркою фільму Іриною Цілик. Вітаю вас у нашій студії. Пані Ірино, як зародилася ідея фільму? Є така досить відома публічна особа, волонтерка, активістка Марія Берлінська. І ось вона возила дрони на фронт і багато перетиналася з різними людьми, зокрема з жінками, які там воювали. І сама для себе усвідомила, як часто жінки дискримінуються в сьогоднішньому українському війську. Тому що, скажімо, ще зовсім нещодавно, на початку війни, часто бувало так, що жінки фактично виконували бойові завдання, як гранатометниці, розвідниці, снайперки і так далі, і так далі. А за документами їх могли оформити лише як швачок, кухарок тощо. Тому що бойові посади були для них просто закриті. І ця тема її так зачепила, що вона спершу ініціювала соціологічне дослідження, а потім зрозуміла, що зняти про це фільм було би значно, можливо, і цікавіше, і важливіше, тому що можна було би привернути увагу ширшої аудиторії. І в такий спосіб зародилася ідея, знайшлися можливості, знайшлася підтримка. І три режисерки, я, також Аліна Горлова і Світлана Ліщинська, зняли по дві історії. І потім з цих шести фільмів-портретів документальних ми склали такий собі пазл, який репрезентує роль жінки у сьогоднішній війні на сході України. Зокрема, де знімали фільм і як довго тривали зйомки? Оскільки героїні наші різні, то і знімалися фільми в різних місцях. Наприклад, дві мої історії про парамедичку Тайру, це Юлія Паєвська, та Андріану Сусак, яка була штурмовичкою батальйону «Айдар», знімалися зовсім по-різному. Тому що Тайра, вона і сьогодні воює, вона всі ці роки, власне, на фронті, займається тим, що доправляє поранених з передової в руки лікарів професійних, це робота парамедика. Тому ми разом з нею, моя знімальна група, провели певний час для того, щоб зафіксувати те, як це відбувається, щоб прожити з нею якийсь час, побачити, на що схожі будні цих людей. А що стосовно Андріани, тут була зовсім інша історія, тому що вона вже демобілізована, вона вже ветеранка. І для мене, як для режисерки, це також був виклик, як зняти фільм про жінку на війні, яка на війні вже фактично не є. Тому це вийшов фільм про повернення, тому що це окрема велика важлива тема про те, як ці люди повертаються в мирне життя, і як часом їм важко знайти тут собі місце, і як їм потрібна підтримка соціуму. Як ви вибирали історії героїнь фільму? І, зокрема, самих героїнь? Звісно, є дуже багато українських жінок,
які вартують того, щоб про них зняли фільми і навіть не короткі, а повнометражні картини. Але, звісно, ми не могли зняти про всіх, тому ми керувалися при відборі героїнь тим принципом, щоб охопити представниць, скажімо так, різного віку, різного соціального статусу, різних професій, щоб скласти певну мозаїку, щоб було от відчуття, що є жінки і такі, і інші. І зрештою нам Марія Берлінська, як авторка ідеї, як продюсерка, режисеркам запропонувала список різних людей, і ми вже обирали різних героїнь, якісь, звісно, історії зачепили нас більше заживе. Зокрема, про героїнь, як вони йшли на контакти, як відкривалися і погодилися зніматися у фільмі? Дуже по-різному. І взагалі документальне кіно – це великий виклик для режисера, тому що це дуже тонкі речі ти зачіпаєш. Ти маєш справу з живими людьми, з сильними особистостями, які мають настільки непростий життєвий досвід. І, звісно, до кожної з героїнь потрібен свій підхід, тому що ти, як режисер, також ідеш мінним полем. Дуже страшно зробити помилку і якось порушити оці тонкі матерії, тому що це велика відповідальність знімати про них фільми, про їхню сьогоднішню реальність і показати це максимально чесно і щиро. Але ми, як режисери, звісно, намагалися встановити потрібний контакт, і мені здається, нам це вдалося. Ми навіть подружилися. От, скажімо, я з однією зі своїх героїнь, ми стали близькими подругами після цього проєкту. Чи не виникали в них труднощі під час зйомок, зокрема в акторській майстерності? Про акторську майстерність тут аж ніяк не йдеться, тому що це документальне кіно, і якраз ми хотіли уникнути максимально будь-якої штучності. У фільмі немає жодного постановочного кадру. Ми фіксували їхню реальність, їхню щоденну рутину такою, яка вона є. Тобто тут швидше йшлося про те, як зловити оці важливі моменти, які як найкраще, як найвиразніше передають те, чим ці жінки дійсно живуть на фронті, живуть на передовій або вже повернувшись до мирного життя. У нас є коментар Закарпатки, родом з Іршавщини, Вікторії Ковач, яка була добровольцем підрозділу спецпризначення «Азов». Маємо коментар телефоном. Прошу, давайте послухаємо. Я служила в період з жовтня 2014 року по листопад 2015 року в зоні проведення бойових дій сектор М. Це район Маріуполя, Мар'їнки, Гранітного, Широкіно, от ці населені пункти. Займала посаду бойового медика, фельдшера швидкої медичної допомоги, а потім уже лікаря артилерійського дивізіону. Це формування становило близько 1500 осіб, коли я прийшла в батальйон. І станом на цей період жінок було двоє. Це був один санінструктор, і я була медик. В той період рішення приймалися дуже швидко, і я б сказала так, по зову серця. Це був 14-й рік, самий початок, найбільше пекло, яке тоді було. Тоді бажання захищати Україну, в принципі, як воно і зараз є, було на дуже високому рівні. І у зв'язку з тим, що медиків у збройних формуваннях добровольчих батальйонів не вистачало, тому і вирішила надати свою допомогу хоча б частково, наскільки могла на той період своїй державі. Наша героїня Вікторія Ковач зазначила, що у 2014-2015 роках їхній батальйон складався з 1500 осіб, в якому служило тільки дві жінки. За останні роки чи змінилася ситуація і чи збільшилася кількість жінок у лавах Збройних сил? Я боюся помилитися з цифрами, але, здається, минулого року йшлося про більше, ніж 20 тисяч жінок у лавах Збройних сил України. Тобто це звучить як достатньо велика цифра. Справа в іншому, в тому, що чимало посад для жінок і досі закриті. А на початку війни їх було значно більше, цих закритих посад. Дещо змінилося, і навіть завдячуючи цьому проєкту, «Невидимий батальйон» справді був розширений перелік посад, які відкрили для жінок. Але дещо і досі закрито. І, власне, є куди далі рухатися, і потрібно і далі лупати цю скелю.
Зокрема, на початку нашої програми ви зазначили, що часто буває таке, що жінка офіційно влаштована як кухар на війні, але виконує зовсім іншу роль, виконує роботу військового. Скільки таких випадків ви вже бачили у своєму досвіді? Мені важко говорити про якісь статистичні конкретні дані, тому що я не досліджувала цю тему аж так. Але навіть одна з двох історій, які знімала я, власне, якраз стосується такого випадку. Тому що Андріана Сусак була в 14-му році, тобто це оце страшне літо 14-го. Вона була фактично штурмовичкою батальйону «Айдар» у підрозділі «Чорні». Вона була однією з тих, хто звільняв різні міста. Але за документами вона була швачкою. І от, власне, на такому простому прикладі можна зрозуміти, з чим іноді стикаються наші жінки у війську. Тому що очевидно, що з такими документами ти не маєш певних пільг, ти не маєш якихось можливих нагород і так далі, і так далі, того, що мали би, ну, мати, і того, що мають твої побратими, які поруч з тобою, власне, плечем до плеча. Тому з такими ситуаціями, звісно, потрібно боротися. Тому що дискримінувати людей за питанням статі, ну, здається, зараз в сучасному світі це вже якесь середньовіччя. 12 серпня відбулася презентація у нас на Закарпатті фільму, зокрема, як фільм сприйняли самі закарпатці. Перший показ у нас так був у замку Мукачівському, зала була повна, і, як мені здається, це був досить хороший, теплий показ, тому що люди після закінчення фільму деякий час не розходилися, можливо, не все запитали, що хотіли би, бо я от з власного досвіду вже знаю, що часто після показу я бачу одне й те саме, що аудиторія сидить просто придавлена побаченим, і часто люди, ну, їм навіть важко щось спитати, бо вони ще досі от переживають те, що вони щойно побачили. Фільм важкий, будемо відверті, але, ну, він показує цю війну, мабуть, такою, якою вона є. Зокрема, які обов'язки виконує жінка на війні? Будемо відвертими. Серед жінок, які є, перебувають на фронті, є різні жінки. Є ті, що там досить декоративні виконують ролі і, не виходячи зі штабу, отримують свої там посвідчення учасниць бойових дій. А є ті, що виконують безпосередньо дуже серйозні бойові задачі, часом значно краще за чоловіків. Так само і чоловіки, вони є дуже різні. Є ті, що справді там хоробро оборонять нашу країну, а є ті, що тільки дискредитують нашу армію. Тому, знову ж таки, тут не йдеться про питання, чоловік ти чи жінка. Тут йдеться виключно про те, як ти виконуєш свою роботу. Тому і не мають бути дискриміновані ці жінки, які там воюють, лише тому, що досі живуть стереотипи про те, що ті чи інші професії є виключно чоловічими. Зокрема, ми поцікавилися про те, які вимоги зараз до жінок та які посади вони можуть займати у Збройних силах. Прошу коментар. Жінки приймаються на військову службу за контрактом, у добровільному порядку. В принципі, на військову службу за контрактом, так і чоловіки теж приймаються у добровільному порядку. Вимоги до жінок майже такі ж, як і до чоловіків. Це вік від 18 до 60 років. Відповідний стан здоров'я мається на увазі, немає захворювань, відсутність притягнення до кримінальної відповідальності, освітній рівень, не же базова освіта. Відповідно, бажання проходити військову службу за контрактом. Ну, в основному жінки приймаються на військову службу за контрактом, на посади це в основному лікарської спрямованості, зв'язківці, кухарі, діловоди, бухгалтера. Решта посад можуть комплектуватися, такі як стрільці-снайпера, жінками. У разі, якщо командир безпосередньо надає згоду, відбирає жінку на цю посаду, тобто він її вивчає, бачить, що вона фізично розвинута, вона може виконувати ці обов'язки за посадою, і відповідно також можуть бути прийняті на військову службу за контрактом. Зокрема, маємо статистику від Закарпатського обласного військового комісаріату щодо кількості жінок-контрактниць. На 2016 рік із 560 осіб на військову службу за контрактом, з них 75 жінок. У 2017 році з 480 прийнятих за контрактом, з них 65 жінок. У 2018 році 201 особа прийняті за контрактом, з них 21 жінка.
Ми прослухали коментар, зокрема, побачили статистику. За словами комісара, для того, щоб жінка брала у воєнних діях участь, все залежить не тільки від її фізичної підготовки і вмінь, але й від особистої позиції командира. Як зазвичай налаштоване командування щодо жінок? Ну, це якраз окреме велике питання, тому що дуже часто верхівки нашого армійського складу якраз посідають ті особи, які ще досі є заручниками тієї радянської системи, тих стереотипів. Тому це якраз і є та стіна, яку потрібно пробивати якимись сучасними діями, тому що так, дуже часто все залежить від волі конкретної людини. Які цілі перед собою ставить невидимий батальйон? Невидимий батальйон, як проєкт, ставить перед собою різні цілі. Тобто, по-перше, фільм хотів зафіксувати участь жінок у сьогоднішній війні. По-друге, підняти якраз тему дискримінації багатьох із них. По-третє, зайвий раз привернути увагу глядачів в усьому світі до того, що ця війна взагалі ще досі триває. Бо, знаєте, часом приїжджаєш десь за кордоном і бачиш одне й те саме. Люди іноді майже нічого про це не знають. І тому важливо про це говорити, важливо, знову ж таки, фіксувати цю тут і теперішню реальність. Важливо створювати приводи для діалогів. Тому що навіть отак, от з фільмом, коли ти подорожуєш світом, ти маєш можливість говорити з дуже різними людьми і зав'язувати ниточки для майбутніх проєктів. Я знаю, що дівчата зараз, які ініціювали цей проєкт і які є ветеранками війни, разом створюють такий якби ветеранський рух, тобто рух жінок-ветеранок українських. Тому що це дуже важливо, це все для нас нове. Ми маємо якось давати собі раду з тим, що тепер так багато людей повертається з війни до мирного життя, що їм потрібна реабілітація. Часто наше суспільство не знає, що насправді з цим робити. І тому є відчуття, що найкраще, хто як не ми самі, можемо про це подбати. І теж до слова розкажу, що ми мали різні покази в різних країнах світу, мали великий тур Канадою і США. Зокрема, як там сприйняли фільм? Фільм сприйняли дуже добре, але глядачі були переважно українська діаспора, тому це специфічні, скажімо так, глядачі. Це люди, які часто настільки включені в українську реальність і настільки про це багато знають, співпереживають, допомагають тощо, що іноді складається враження, що вони якраз значно більше це беруть до серця, ніж деякі українці, які живуть тут в Україні. Тому покази були дуже сильними, пронизливими, дуже були якісь такі обговорення особливі після цього. Але, окрім цього, скажімо, я була свідком, я також була в Канаді, і двоє з наших героїнь поїхали туди і мали змогу познайомитися, зустрітися з дуже різними людьми, наприклад, з канадськими жінками-військовими. Дуже було корисно, знаєте, отак от дівчата сіли за одним столом і обмінювалися досвідом. А як у вас? А як у вас в армії? І коли передають тобі, власне, вже такі відпрацьовані якісь, знаєте, речі, бо вони, звісно, вони мають більше досвіду, а для нас це все нове. Також ми познайомилися з міністром оборони Канади, ми мали можливість виступити в канадському парламенті. І це все дуже такі важливі, цеглинки, які будують от цю стіну, цей мур для захисту наших от ветеранок українських. Чим наші здивували канадців? Чи вдалося це зробити? Та не було мети, власне, дивувати, тому що, знаєте, ті, хто слідкує за перебігом цієї війни, вони і так дуже включені в це інформаційне поле. Але часом, скоріше, ми дивуємося, бо, знаєте, ми ніби зациклені на цьому якоюсь мірою, але ти виходиш за межі свого вузького кола, навіть за межі френд-стрічки свого Фейсбуку, і раптом усвідомлюєш, що так багато людей в Україні аж ніяк цим не цікавляться, нічого не знають про це. І просто, знаєте, оце створюють довкола себе такий вакуум, що війна їх не стосується, ніяк не торкається. І ці стіни треба теж пробивати, тому що, знаєте, ми маємо бути всі разом. Інакше, по-іншому це не працює. Тому я думаю, що кіно, як вид мистецтва, це теж дуже доречний спосіб говорити з людьми про важливі речі.
Зокрема, чи стежите ви за життям своїх героїнь і як воно змінилось? Ну, не можу сказати, що ми весь час в такому близькому контакті, але так, з однією з героїнь, з Андріаною Сусак, ми взагалі стали близькими подругами. І от вона якраз із тих таких дуже активних діячок, яка зараз намагається щось рухати вперед для створення цього руху українських ветеранок. Друга моя героїня Тайра і досі на фронті. Вона от уже виходить 5-й рік, власне, там. А інші героїні, не можу сказати про всіх, але хочеться вірити, що у них справи йдуть добре. Принаймні, одна з героїнь, ми якось всі за її долю дуже хвилювалися і турбувалися. Її історія, власне, найтяжча в нашому фільмі, тому що це жінка, яка на момент зйомок мала досить серйозний посттравматичний синдром. І це дуже відчувається, навіть коли ти дивишся фільм, що у неї в житті, очевидно, ну, великі проблеми. І глядачі завжди нас питають після показу, як у неї зараз справи, чи вона змогла переступити через це. І знаєте, коли у нас була прем'єра фільму в Києві, тоді от Оксана Якубова, ця героїня, вона виступала і сказала одну річ, від якої у мене ще тоді були мурашки по шкірі. Вона сказала, знаєте, можливо, завдяки цьому фільму я ще досі жива. Тому що оцей досвід зйомок став для неї, можливо, якоюсь певною терапією. Вона на камеру змогла виговоритися так, як не розмовляла ні з ким із психологів. І зараз у неї справи значно краще. І дай Бог їй здоров'я, як і всім іншим нашим героїням. Тобто фільм, зйомки у фільмі по-різному вплинули на героїнь і на їхній стан? Ну, мені здається, я не можу бути в цьому впевненою на 100%, але мені здалося, що ніхто із наших героїнь не пошкодував про участь у цьому проєкті, тому що теж потрібно мати певну сміливість, щоб відкритися камері, відкритися екрану. Це такий непростий, знаєте, теж досвід, тому що ти ніби оголюєш якісь свої страхи, мрії. Ти потім дивишся на те, як ти з великого екрану розповідаєш людям про якісь сокровенні речі. Але це важливо було зробити. Бо якби вони не поділилися своїм досвідом, інші би не дізналися про те, як насправді все це відбувається. Цими вихідними презентація фільму відбулася на Закарпатті. Де ще найближчим часом хочете презентувати фільм? Наскільки я знаю, після Закарпаття фільм мандрує до Одеси, там буде показ на Потьомкінських сходах, що так досить екзотично і символічно, тому бажаю фільму вдалої мандрівки далі. Дякую, що завітали до нас у студію. Бережіть себе, на сьогодні в мене все. До побачення.